Це в Україні, пані та панове, про мову і Шмигаля. Ще такої бесіди я з вами не мала. Нещодавно університети отримали дуже цікаве розпорядження від прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Суть цього розпорядження ось у такому реченні. На виконання доручення прем'єр-міністра України просимо на основі міжнародного досвіду застосування і правових аспектів офіційної багатомовності оперативно надати пропозиції щодо можливості його використання в Україні. Перекладаю це безглузде речення доступною мовою. Прем'єр-міністр України вимагає від керівників вищих навчальних закладів запропонувати законодавчі механізми запровадження в Україні багатомовності. Прекрасна пропозиція від уряду країни, яка стікає кров'ю в національно-визвольній війні з одвічним московським ворогом. Не вдається, очевидно, Шмигалові і цій владі надати мові ворога якогось особливого статусу. Панічно, очевидно, ця влада боїться посилення статусу української мови як державної. І ось вигадує дуже химерний і дивний спосіб, як би то підірвати утвердження української мови на своїй святій українській землі. Чого тільки не вигадують, аби лиш українська мова не набула своєї природної сили. Особливо тепер, коли мова стала кордоном між нами і ворогом. І це стало зрозуміло для певної частини того суспільства, що досі вважало, какая разниця. Як бачите, очільник уряду не вважає, що какая разниця, і пропонує розмити державний статус української мови з допомогою абсолютно згубного поняття багатомовності. І пропонує це робити через якісь дискусії у вищих навчальних закладах, оминаючи дві найважливіші речі. Перше. 10 статтю Конституції України, де чітко написано, що в Україні є одна єдина мова – державна, і Україна гарантує захист та розвиток національних мов. Так? Далі – закон про мови, за який проголосовано в квітні 2019 року. Постає запитання, для чого у цей надзвичайно складний час для розвитку нашої країни знову порушувати мовне питання і не на користь української мови. Чиє замовлення ви виконуєте, пане прем'єр-міністре Шмигаль? Якщо ви, пане Шмигаль, абсолютно не орієнтуєтеся в дисципліні, яка називається діахронна соціолінгвістика, пояснюю, це зв'язок між мовою і суспільством в історичному розрізі, то я змушена вам пояснити, що хоч українці в контексті своєї тривалої історичної дороги запроваджували у сферу спілкування і сферу навчання різні мови, як, наприклад, грецьку, латинську, польську, німецьку, церковнослов'янську, одначе, пане прем'єр-міністр, тими всіма іноземними мовами, які оберталися у нашому просторі українському, української держави, ніхто не збудував. Навіть тоді, коли Україна була окупована Польщею, то з допомогою польської мови ми української держави не збудували. Навіть тоді, коли ми, приймаючи християнство з Греції через Болгарію і запозичивши церковнослов'янську мову, то цією мовою церковнослов'янською, де якою правили служби Божі, ми не збудували української держави. Навіть тоді, коли притомні держави світу на межі 16-17 століття розбудовували свої національні держави з допомогою національних мов – французи французької, німці німецької, англійці англійської, поляки польською, натомість що робили українці?
на межі 16-17 століття. На превеликий жаль, українці у так званих братських школах чи колегіях, а потім академіях, не надавали першості своїй мові, тобто староукраїнській. Запитання, чи збудували вони тоді державу на межі 16-17 століття? Ні, не збудували. У 18 столітті, шановний пане Шмигаль, коли нам насадили в кривавий спосіб, так як насаджують зараз руський мір, коли у 18 столітті нам насадили московську мову, то цією московською мовою ми української держави не збудували. Нещодавно, пане Шмигаль, ви заявили, що англійська мова може отримати у нашій державі статус офіційної мови у сфері бізнесовій. Запитую вас, пане Шмигаль, яка потреба надавати англійській мові якогось особливого законодавчого статусу, якщо самоочевидно і самозрозуміло, що англійську мову треба вивчати, знати і комунікуватися цією мовою тоді, коли ти виїздиш за межі України. Скажіть, будь ласка, пане Шмигаль, чи знаєте ви хоч одну державу в світі, яка, проводячи національну визвольну війну з ворогом, що називається Росія, розбалансовує державу якоюсь ще чужою мовою? А якщо ми говоримо про англійську, знання якої вкрай нам потрібне, але не замість української і не в якомусь статусі, то рекомендую вам, пане Шмигаль, простежити розвиток і насадження англійської мови в Ірландії. І чи говорять тепер ірландці своєю мовою? І ще запитання до вас, пане Шмигаль. Чи коли ви заведете на законодавчому рівні англійську мову у так звану ділову сферу, чи прийдуть на нашу з вами святу закривавлену українську землю воювати англійці чи американці зі зброєю в руках проти московитів? Чи не розумієте ви, пане Шмигаль, що основна ідеологічна зброя в Україні – це саме українська мова? Що саме українська мова, а не якась інша, ні московська, ні англійська, ні польська, не є об'єднавчим чинником для всіх українців. Московська мова відділяє ворога. Українська мова утверджує націю. Англійська мова є мовою міжнародного спілкування. Якщо вона є мовою міжнародного спілкування, то з якого дива ви намагаєтеся цій мові в Україні надати якийсь особливий статус? Чи може це зробили наші найближчі сусіди поляки? Чи може чехи надали англійській мові якогось особливого статусу? Чи може у Німеччині ця мова має особливий статус? Ні, напевно, Макрон цій мові надав особливого статусу. Пане Шмигаль, я підозрюю, що, очевидно, ви не звільнилися ще від залежності від чужих впливів. Раніше ці впливи були московські. Тепер ви, очевидно, знаходите собі іншого пана, якому хочете підлягати через мову. Повторюю, англійською мовою української держави ви не збудуєте. А наше основне завдання у цій війні – перемога над Москвою задля, врешті-решт, побудови української національної держави. Для початку, пане Шмигаль, навчіться виконувати ті закони, які українці вже ухвалили своєю кров'ю. Я маю на увазі 10 статтю Конституції України з вкрай неадекватною статтею, з якої обов'язково треба вилучати один із абзаців, де йдеться про захист московської мови. Щоб це вилучити, нам у парламенті треба 300 плюс один голос, конституційну більшість і голосування в двох сесіях. Але, пане Шмигаль, ви легко можете зробити щось інше. Ви можете легко втілювати в життя дуже недосконалий, ліберально-гібридний мовний закон, ухвалений у 2019 році, де реально англійська мова має свої виняткові преференції. І ці преференції англійська мова має всупереч моїй думці, особливо в науковій сфері, де нам насильно
реально запроваджують англійську мову в науці, витискаючи українську мову на маргінес, а це означає підриваючи, це означає підривати національний спосіб думання, зокрема у науковій термінології. Ваша пропозиція антидержавна, ваша пропозиція антиукраїнська, ваша пропозиція хибна. Рекомендую вам звернутися до банальних посібників з історичної соціолінгвістики, де вам буде пояснено, що лише одна державна мова є запорукою сили нації. Сподіваюся, що ця ваша ініціатива лусне, як мильна бульбашка. Україна для українців. Українська мова – основа буття нашої держави. Слава Україні! Героям слава!